обіді картина у сесійній залі повторилась. Розгублені керівники міста та доведені до відчаю медичні працівники. Тож градус напруги тільки зростає. Нашу таблетку не можуть забрати депутати. Оце якраз під це підводили. Для цього якраз і підводили. А для того, щоб порушував закони, коли депутати будуть збирати. Яка отримала в апрелі 1100 зарплати, а в маї 800 зарплати. От скажіть, у мене дочка студентка. Міський голова не витримав і полишив сесійну залу. Далі з медиками спілкувався лише секретар ради. Я вам ще раз повторюю, що закриються лікувальні заклади, і люди прийдуть лікуватись сюди. І ви їм будете пояснювати, їх чого. Їх же приголосають сюди, ніж не прийшли самі. Ви розумієте, що я розумію, що я не можу зарплату відшовувати. Надавити правильно, то хто це створив? Кого не мав в залі з депутатами? Я розбираюся в цивільному закладі. А ми при чому? Розбирайтесь, будь ласка, ви. Так ви прийшли до вами, щоб далі зарплату. Ви питаєте тих, хто не має. Чого ви питаєте тих, хто є? Деяким представникам медичної галузі вже урвався терпець. Вони почали самі телефонувати депутатам, що були відсутні у залі. Скажіть, будь ласка, коли ви будете? Вам говорять. Задавайте вопрос, якщо у вас є бажання. У мене є бажання отримати заробітну плату, яка я заробила. Ви мене будете слухати, чи я положу трубку? Говоріть. Так от я слухати уважно, і можете включити громко. 6 квітня іде 122 сесія. На три пленарні продовження засідання сесії ми маємо право, згідно регламенту, подавали більшість депутатів внесення в порядок денний декілька питань. Один із них питань про зміни бюджету, де включена ваша заробітна плата. Так, далі. Останній раз, коли міський голова оголосив сесію на 3 червня, прийшли депутати, знову вимагали, щоб включили питання і зміни до бюджету, заробітна плата медичних працівників. Міський голова, місце секретарів, який стоїть біля вас, встали і пішли геть з тої кучкою депутатів, які сидять зараз в залі, 10 чоловік. Осталось в залі більшість депутатів, 20. Ми вибрали головуючого, згідно закону України про місцеве самоврядування і регламенту міської ради. Провели сесію, включили всі питання, включаємо питання змін до бюджету. Були присутні всі ваші головні лікарі. Начальник відділу охорони здоров'я. Ми проголосували. Потім сили весь пакет документів. Отдали в загальний відділ, що передали міському голові. Міський голова мав, згідно регламенту, 5 днів для того, щоб, якщо йому щось не подобається, накласти вето. Він проігнорував вместе з паном Федоренко. І тепер хочуть, щоб ми ходили на сесію кожен день. Вони отримують мільйонні зарплати, а ми не отримуємо зарплати. І ходити до них не будемо. Вони не приймуть рішення. Ми за вашу зарплату проголосували, і вона посидить в загальному відділі. І там є ваша заробітна плата. А то, що вони не хочуть, це їхні особисті амбіції. От і все. Скажіть, будь ласка, що нам зараз зробити, щоб нам дали заробітну плату? От ви кажете... Я вам об'яснив популярно. Ми свою функцію, як депутати міської ради, виконали. І вам заробітну плату виділили і проголосували. Виділили. Що нам треба все зробити? На руках носить Федоренка? Юрій Якович, а ви маєте право розподіляти кошти самі, як депутати? Чи це начальники управлінь повинні дати заявку? Дайте відповідь. Даю відповідь на питання пана Федоренка, який не знає закон про місцеве самоврядування. Беріть і читайте. Закон про місцеве самоврядування в Україні, стаття 26, підпункт 23, чорним по-українськи написано, що мають право робити депутати. Якщо він читати не вміє, прочитайте ви, і вам стане все дуже ясно. Хто має право змінити? Розпорядники коштів чи депутати? Дайте прямо відповідь. І ще раз питаю, ну, кажу вам, Віктор Антонович, ви по секретарю, так і ви вже не секретар. Вони не мають права ділити гроші, вони тільки відкрите. Просуватися те, що подали їм, депутати, а не розподіляють. Що ви сьогодні, щоб депутати проголосували? Депутати проголосували, так вони проголосували за ті кошти, що немає їх живих. Ви сказали, що кошти є тоді. Не ті, вони за всім поснімали з рук об'єктів, не за те, що надо. Не те, що подала влада, розумієте? Депутати перевисили всі свої права, які можна. Кошти можуть виділяти розпорядники коштів і заявку писати, змінювати, просити виконавчий комітет або міську раду. Де записки?
начальників управлінь, що можна виділити. Покажіть. Депутати ж проголосували. Так що ж, порушення підтримати те, що вони порушують? Подавали. Як начальник управління, я подавав по поводу виділення коштів на бюджетну комісію. За ті кошти, що криша построєна, гроші виплачені. Вони їм включили, що треба виплатити ті гроші, розумієте? Їх вже нема. А їх вже нема. Що ми без зарплати сидимо? Так ми з вами тут. Де вони? Я розумію, що ви з нами. Тільки ви комуналку заплатили, йдіть вас ситі. Дивіться, гроші є, все є. Правильно ви. Так гроші є, депутати просто, а в чому проблема? Ну в чому проблема? Ви мені об'ясніть. Проблема, що вони просто ті гроші, яких немає. Так, брешіть там. Поки керівники Сміли намагались зібрати сесію міської ради, представники медичної галузі міста та депутати обласної ради добивались вирішення питання заробітних плат працівників двох поліклінік Сміли через обласне керівництво. Також звернулися і до правоохоронних органів. Зокрема, обласний депутат Іван Далібожак виклав на своїй сторінці витяг з ЄРДР про відкрите кримінальне провадження щодо невиплачених заробітних плат медичним працівникам Сміли. Також обласні депутати від Смілянщини сьогодні на сесії облради вимагали введення прямого президентського правління в Смілі. А поки матеріал готувався до ефіру, нам повідомили з власних джерел, що слідчі дії розпочаті. Обласними правоохоронцями вже опитані Олексій Цепко та Віктор Федоренко. У справі відкриті за статтею Кримінального кодексу 175, частина перша – невиплата заробітної плати.